У суботу іранський безпілотник атакував танкер, який перебував в Індійському океані, перевозячи хімічні речовини. Інформацію надало Міністерство оборони США та CNN. Жертв серед екіпажу не було, і пожежу на борту танкера вдалося локалізувати. Теплохід з назвою Лутоу» Який є танкером хімовозом під прапором Ліберії та знаходиться під управлінням Нідерландів, але належить японській компанії, отримав удар від безпілотника приблизно о 10 годині ранку за місцевим часом в Індійському океані на відстані близько 200 морських миль від узбережжя Індії. Центральне командування військово-морських сил США підтримує зв'язок з пошкодженим кораблем, при цьому жодних військових суден США не знаходилося у безпосередній близькості. Індійська берегова охорона повідомила через соціальні мережі, що на борту судна перебуває 21 член екіпажу і що танкер рухається у напрямку Мумбаї.